Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Російські пропагандистські змі вранці 19-го опублікували інформацію про те, що Володимир Путін приїхав до Ростова на дону і провів нараду у штабі військового командування так званої СВО. Як повідомила прес-служба Кремля, вночі 19-го Путін заслугав доповідь Герасімова, командувачів напрямів і вищих офіцерів. Інші деталі наради невідомі. Тим часом Розмі опублікували відео, на якому видно, як диктатор при. Був до Ростова, там його зустрів Герасимов, після чого обидва вирушили на засідання. У мережі іронічно відреагували на поїздку Путіна. Традиційно у користувачів закрилися підозри. Чи справжній це президент РФ, чи може це його двійник? Більше того, користувачі звернули увагу, що не було і генерала Суровікіна, який уже на перший день не з'являється в змі. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Користувачі у мережі почали публікувати такі коментарі. Він прямо особисто туди прибував або Ростовну. Новий побудували, коли це йому руку вилікували. Раніше вона батогом висіла при ходьбі. Соровікіна нема, значить, правда сидить. Подвоєння ВВП це якраз те, що Путіну вдалося. Багато років країна старанно працювала, і тепер у ВВП є двійник. один ВВП в бункері сидить, інший з людьми ручкається. Чорт з табакерки приїхав запитати, чи досягли ціле СВО. Мабуть, досягли, якщо дрони вже в Москві як свої літають. Нагадаємо, в ніч на 19 березня Путін ніби поїхав в окупований Маріуполь. Нецької області, а у день 18-го він був в анексованому Криму. Відео з диктатором розлетілося у і В людей закралися сумніви щодо того, чи не двійник то був. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.